зверніть увагу, тут ви бачите стародавню українську забаву швиряння тротуарної плитки. Походить ще з часів кроманьйонців. Відео про таке безчинство першими зняли самі миколаївці та поширили його в соцмережах. Невідомі нахабним чином повитягували плитку з тротуару та викинули її в річку Інгул. Лід так і був усіяний шматками. На нижній набережні встановлена камера відеонагляду, але ділянка, де бешкетували вандали, проглядається погано.